Друзі, всім добрий день. 27 березня, і я в Одесі. Головне гасло сьогоднішнього дня: якщо немає світла, сіяємо самі. У нас немає світла вдома, але прекрасна погода, світить сонечко, трохи є вітерець. Качка надурила, казала, що вітра сьогодні не буде, але він є, менше, ніж вчора є. Ну, нічого страшного, ми вже на сьогоднішній день. Я думаю, що всі українці знають головні цінності, що головна цінність – життя, а то все дрібниці. Вітер, сонце, дощ, світло є, немає, нічого страшного. Головне, ми живі, ми вийшли на нашу прогулянку. Який у нас сьогодні план? Зараз ми знаходимося біля театру, позаду нього ми знаємо Приморський бульвар. От ми на нього і чимчикуємо. Я хочу пройтись по Приморському бульвару. Подивитися музей воскових фігур, як він працює, дізнатися графік роботи. Також є там якась виставка, теж океанаріум якийсь там. Пам'ятаєте, колись мені давали рекламу? Це все ми подивимося, йдемо на розвідку, а потім йдемо на морічко. Пропонуємо вам піти разом з нами. І не забуваємо гасла дня. Якщо немає світла, сіяємо самі. Тож ходімо. Одеський оперний театр. Хто не дивився екскурсію театра, мою екскурсію театра, Мрася зі мною не ходила, тож, будь ласка, знайдіть і подивіться. Мрася, ми взяли капеліну з собою, поки що не одягаємо. Так, поки вийшли на розвідку, знов таки, яка погода, бо ми відчуваємо одне, а виходить по-іншому. Інтернету немає, не знаємо, не можемо ні качку ту брехливу подивитися, нічого. Та ні, одягнемо, будемо ближче до моря, одягнемо. Дівчата записують якесь там відео, дивіться, танці. Танцюють всі. У них теж немає світла, тому вони сіяють самі. Вам як красиво. Растюня. В понеділок повинні вже запрацювати фонтанчики. Вже в капеліні, все, одягнулися, по погоді. Бо ми спочатку, да, трошки були розгублені, як одягатися, що все, капеліна по погоді. Ходімо. Скоро дерева будуть зелені, тут буде гуляти благодать. Йдемо, сонечко, йдемо. Це той випадок, коли ти народжений до богемного життя. Ти не можеш пройти повз ресторана, ти повинен туди зайти, з'їсти сосисочку в тісті, випити чашечку кави. Красиво жити не заборониш. Змії зараз. Подивіться, яка красива будівля. Вау. Вау. Дорослі 150, дитячі 100. Виставка «Ядовиті змії». Зрозуміли? Тут змії. Я думала, що тут всі будуть, ну різні, там і рибки, і ні. Тільки змії. Екзотичним. Світ за стеклом. Боже, яка будівля красива. Оце так. На природі живуть лет 15-20. Машка прожила здесь 31 год, умерла от старости. Это голова габонской гадюки. Она по весу самая тяжелая среди ядовитых змей, у нее самые длинные ядовитые зубы. Зубы достигают до 3,5 см. У нее зубы сложены, а вот она в состоянии охоты. Зубики видны? Угу. Это вот железы, мешки с ядом, с этих мешков через зубы выделяется яд. Это змеиные яйца. Это кот откладывает. Змеи бывают яйцекладущие, живородящие, и есть еще яйца живородящие. Вот такие вот живородящие шумящие гадюки. Они рекордсмены по рождаемости. Одна самка может привести 30-40 малышей. Рекордный случай 182 малыша. Это ошейниковая кобра. А что это за роща? В чем она? Это спирт. Это ошейниковая кобра, кобра, которая плюется ядом. Она с зубов стреляет ядом до 3 метров. Основная цель — попасть в глаза. Если яд попадает в глаза, человек временно теряет зрение, на кожу ничего не будет. Яд можно есть, это белок в небольших количествах, его можно есть. И вот это моноклевая кобра,
Ее чаще всего используют индийские факиры. Когда факир играет на дудке, змея танцует. Они все глухие, музыки не слышат. Когда факир бьет змею дудкой по голове, она становится в стойку, капюшон раскрывает. Когда он делает движение влево-вправо, она следит за дудкой, повторяет движение. Почему же вибрация звука? Да, вибрация, движение, тепло, обоняние, осязание очень хорошо развито, но музыки они не слышат. Это погремушка змеиная. Угу. Это на конце хвоста у раканского, техасского гремушника. Они этой погремушкой делают до 60 взмахов в секунду. Природе эту погремушку слышно за десятки метров. И вот зубик змеиный. На базе этого зуба сделана медицинская игла. Уколы делают. Если вам укол сделают, вы лекарства не отсосете. Что делать, знаете, если наша змея укусила человека? Нет. Наши гадюки. Отсутки. Они ядовитые, убить человека не могут. Надо обработать спиртом, приложить что-то холодное и много воды пить. Больше жидкости. Жгут же нельзя выдавать. Не надо, потому что яд будет действовать только в одном участке. Угу. Так он распространяется. Да, потихонечку он распространяется. Побольше жидкости и меньше двигаться. И все пойдет. Если слабый иммунитет, надо обращаться в больницу. Сыворотки нет, прокапают, отпустят домой. Дальше, пожалуйста, ходите, смотрите, будет желание, будем как держать нервы. Тут все про них написано, да? Сіамська кобра відпочиває. Зараз треба ще расеньки показати. Білуга куфія. А, вон вона. Як у той крокодил. Хочете, я лягу на газон, да, лежить, її не видно. Расті, ти бачиш, хто тут? Тигровий бетон. Оце да. Зараз я тебе підніму, подивлюся сама, потім з тобою, Ростюня. Гондураська молочна змія. Молочна змія відсутня. Растя! Що ти там робиш? Ану, йди до мене. Растя. А ось теж похоже на маїсовий полос. А це і є маїсовий полос дубль 2. Растя. Моноклєва кобра. Ну, вони всі відпочивають. Ніхто не шипить, не реагує. Може, наразі хтось буде зараз реагувати. Капська кобра. Всі такі лежать. Начебто померли вже. О. Трошки рухаються. Привіт, змія. Хто це? Єгипетська кобра. В червоному світлі. Там же хтось когось буде брати на руки. Можна взяти на руки, можна сфоткатися з кимось. Дивіться. О, це симпатично. Ну, щось вони якісь сумні. На релаксі, у них релакс. Он маленька виглядає. Привіт, що ти виглядаєш? Пішли капюшон кобри подивимось. Та може... Звісно. О, я настільки можна, в природі два можна. Ну, вот она от страха боится, что защищается. А что она есть тут? Чем вы ее? Машами колесами. Свеженькими, живыми. Свеженькими. О, Боже. Ой, мне трошки страшно. Растя, иди до меня. Где Растя? Растя, иди, я тебе кого-то покажу. Растя, иди до меня и покажи. Тут цікаво, бігом. Бігом. Давай. На руки, давай, стой. Раз, це так. Ага, вона сопротивляється. Лякає його. Та тихо, ми зараз завалимо ще цей. Так, можна вискочити. Будемо хто куди. Ти бачиш, що коїться раз? Все, йди. Ай, тихонько. Поняла? Поняла, яка ситуація? Поняла? Давай, кого тобі ще показати? Іди дивись. Оця спить. Раз це все винюхує. А це їхні голови вже мертві.
у нього якась ситуація. Так не можна, ти що? Вон, та тебе чекає, подруга. Полюбила тебе. Єгипетська кобра. Сидить, красотка. Полюбила тебе, Растя. Яка красива, подивіться. Ну вони наче грошкові, на дотик вони. Так, да, які приємні. Да, як у тому тебе стрес. Хочеться да. Трошки придавити. Опа, раз ти побіг. Раз ти в шоці. Відійди. Растя в шоці. Все, так? Да? Все, так. Да. Всі. Дякую. Ну, такий дають тільки еталінна, зараз її не забрати. Ну, наприклад, така вже, як і тут. Ліняє зараз, не можна її потрогати. Оце так. Да. Растінька, хочеться, да, хоч за шию потриматися, да, рибка? Ой, не можу, да? Ростенька, я тебе розумію. Мені теж хотілося. Я ж кажу, вони як антистрес, хочеться трошки придавити. Растя, вон вона. Ти ж хотіла на неї подивитися. Ну все.
Так все, йди в баню. Ну що це за реакція така, Растя? Так все, йди в баню. Вони і так спали, всі прокинулися, бо ти прийшла тут. Парагвайська анаконда. Ого, тигровий питон. Тигровий питон. Справжній крокодил. Головне, що такі зубки маленькі. От як так? Красті, я завелася, зупини мене називається. Виставка «Одеський дворець моряків, Приморський бульвар 9. Живі ядовиті змії». Це палац моряків, зрозуміли? Який красивий. Клас, да? Я тут перший раз. Закохалася в зміючку. Ну ти така влюбчива, Растя. Пішли. Американський гадюк та багато-багато інших. Ось де ми були. У нас є і неотруйні змії. Це бітони, удави. Растюня, ось, зрозуміла? З якими ви зможете зробити. Є отруйні. Ой, Боже. Де ви зможете дізнатися багато цікавого. Чекаємо на вас в нашому золотераріумі. Золотераріум. Пішли. Растя не хоче йти. Растя, пішли, я кажу, нам треба на морі. Це музей ласкових фігур. Зараз ми дізнаємось ціни. Запрошую провести час у компанії історичних діячів та великих полководців, познайомитися з рекордом Кріє-Гіннеса та правдивими історіями сильних духов людей із циклу «Катастрофи тіла». Опинитися поряд із відомими акторами та зробити селфі зі знаменитим спортсменом. Побудемо судді притаємні вечері. І все це реально. Друзі, ну як вам золотераріум? Сподобався? Зараз я вам скажу свої враження. Мені спочатку не дуже. Начебто змії такі сонні, якісь не рухаються, я не можу їх роздивитися. Ну якось так сумно було. А потім, коли Растя завелася і завела всіх навколо, а я ще потім потрогала цих змій, я думала, що вони огидні. Це я перший раз їх брала в руки і думала, що вони, да, такі слизькі якісь, як... Ні, вони такі приємні, дійсно, як антистрес. Хотілося ще придивити, щоб там ще щось вилізло. Так, мені сподобалось. Тому я вам все показала, а ви вже, як вважаєте, за потрібне. Хочете, приходьте, хочете, не приходьте. Всі ціни ви все знаєте. І знаєте, як він виглядає. То що так, все вам показую. Дивлюся, зараз дивляюся все сама, показую вам. А там, якщо у вас є бажання, то... Коли ви будете відвідувати Одесу, або зараз живете тут, або завжди живете тут, то можете прийти і подивитися. Все, ми йдемо на морішко. Так багато я щось бла-бла-бла, бла-бла-бла, йдемо на море. Дерибас, добрий день. Ми завжди, наші шляхи йдуть через Тараса Григоровича, але коли ми йдемо повз тебе, то завжди раді привітатися з тобою. Тож добрий день. І ми йдемо далі. Растюня, ми йдемо по сходинках морців до морічка. Растя, ти де? Пам'ятаємо, да, сходинки мерців. Растюні нема, вона пішла іншою дорогою. Вона все ж таки пішла до Тараса Григоровича. Растя, давай до мене. Іди до мене.
скейт-парк, парку Шевченка. Дивіться, як круто. Скільки дітей, що вони витворяють, а? Що вони витворяють? Сьогодні, добрий день. Ми вам щось останнім часом нічого не приносимо. Ми змінили сумки, взяли вже такі маленькі. Там тут каші принесли. Принесемо, рідненькі. Стільки людей йде на море. Багато, багато. Начебто вихідний день, так? Ходімо, Растюня. Дівчата йдуть, сміються теж. Настя, Настя, оце Настя в капеліні. Вітерець на морі. Він і в місті, на морі він сильніший. Моречка, до тебе і не підійти. Ну там ми далі підійдемо. Ми вже тут проскакали. Растюня, давай м'ячик будемо кидати і йти отак вздовж моря. За вітром. Кайфуліки пішли. Ну пішли кайфуліки, давай. Друзі, ну і трохи новин. Як ви зрозуміли, світло в Одесі вимикають. Хоча вчора ми прийшли і наш вечір був зі світлом, такий самий був ранок. Але перед тим, як ми вже зібралися виходити на вулицю, світла вимкнули. Повідомлення від Одеського ДТЕКу про необхідність зараз заощаджувати, без потреби не вмикати світла. Про те, що вони намагаються відремонтувати, але на це треба час. Тому якийсь період ми повинні дотримуватись цих графіків відключення і включення. Одеський електротранспорт сьогодні вийшов на маршрути на 50%, як і вчора. Ходить, але трохи менше, ніж завжди. Ну, така ситуація, що робить. Так що тримаємось, вистоїмо, переможемо, все буде добре. Ми пережили таку складну минулу зиму без світла, без опалення, без світла, то зараз то вже все буде добре, тримаємось. Ще новина сьогоднішнього дня, що з сьогоднішнього дня починають комунальні служби підрізати дерева, там викорчовувати, оце все, я не знаю, як ці всі процеси називаються, але весняні роботи пов'язані з деревами, з обрізкою, з цим всім. Вони зараз тривають, і так як дерева в Одесі є такі дуже-дуже високі, то приганяється техніка, щоб залізти на самий верх, підрізати. І так сьогодні на вулиці Канатній рух транспорту трошки обмежений з-за цього, що там саме сьогодні ведуться такі роботи. Підрізаються дерева, так що поки ви побачите це відео, вам вже буде ця інформація буде вже не актуальна. Але я думаю, що це раз розпочалися такі роботи, то завтра вони будуть на іншій вулиці. Треба слідкувати за новинами, щоб знати, щоб не попасти в якийсь колапс, якщо вам треба проїхати десь, а будуть затори в зв'язку з такими весняними роботами. Опа! Растюня! Растюня! Що ти, втомилася? Нюня моя! Сирі. А оцю яму кому ми вирили?
Тепер іншу Рим. Растюй. Растя, тебе оточують. Що це за банда? Растя, як завжди, проворонила м'яч. Чоловік іде купатися, вода крижана, вітер дує, але це кайфуліки. Заздрю йому за його сміливість. Опа, давай, малий, давай, давай. Що це за зйомка? Кіно? О, кіно якесь знімає. Оце да. Зніміть і нас, як масовку. Растя, он риє. Для історії. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Вам приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.